На кордоні з Польщею вишикувались довжелезні черги з вантажівок. За станом на 12-ту годину перед митним пунктом пропуску Ягодин-Дорогуськ стояло 500 вантажівок на в'їзд в Україну. Черги на кордоні виникли через ремонт на одній із смуг пропуску на польській стороні. Тож увесь транспорт перевіряють на одному пункті. Так, за зміну, митники можуть пропустити через державний кордон до 200 автомобілів. Станом на сьогодні черги по виїзду з території України десь близько 450 вантажних автомобілів. Через причину на тим фактом, що суміжна сторона польська, як то не має можливості приймати більшу кількість автомобілів, там як там працює лише пас для прийому вантажних транспортних засобів. Ми працюємо в штатному режимі, працюємо оптимально, якихось затримок з боку української сторони немає. До слова, на західному кордоні також спостерігаються довжелезні черги у декілька кілометрів як в одну, так і в іншу сторони. Адже всі автівки без винятку відправлялись на сканер. Зі слів речника Волинської митниці, митники розвернули таку діяльність, аби, увага, знизити перевезення контрабанди через кордон.